такого смаженого баранчика ви могли б скуштувати на Лазищині, адже саме тут проходить гастрономічний фестиваль. Ну що ж, йдемо з вами дізнаватись, які страви представлені, які народи тут присутні, тож не перемикайтесь. Другий етносейшн «Смажений баранчик» цього року набув статусу міжнародного. До нас приїхали кулінари із різних країн світу. Фестиваль по приготуванню страв з баранини. Тобто Закарпаття може бути популярним в різних аспектах, з різних боків. Якщо лумшори – це чани, якщо іза – це лозоплетіння, чого не може бути, Лазищина славитися бараниною. Фестиваль дав можливість усім охочим скуштувати справжнього гуцульського барана, приготованого за різними рецептами. Адже тут кухарі-професіонали та аматори представляють турецьку, румунську та карпатську кухні. Ми сьогодні хочемо представити азербайджанську кухню і азербайджанську культуру, азербайджанські звичаї та традиції. Сьогодні ми готуємо люля-кебаб і азербайджанський плов-гора. В цьому році ми також готували плов і... Казав нам Ігор, що всі були в захваті. Справжні карпатські кухарі також презентували традиційні гуцульські страви. Так, ми готуємо 4 страви. Одну ми готуємо чисто сугубо гуцульську нашу страву, то є бараняча юшка. Друга страва, ми подивилися, порадилися, демляма називається. Ми варимо наш бограч, а це ми зробили, запікаємо окорочка задні зі спеціями. Гарно в салі обмотано і пропікаємо на вогнищі. Гуляш по-вівчарськи, по-полонинській вівчарський гуляш. Готуємо. Готується це на жиру баранічому, після того там цибулька і морква, потім масло додаємо і потім вже складаємо ребра і м'якоть саму. Основним інгредієнтом кожної із представлених страв є баранина. І Едуард Зелінський дає пояснення, чому обирають м'ясо саме цієї тварини. З полонинів зійшли вівці, а барани не мають спокою. Значить, туди гуцули рішаються збувати їх і пускають всіх на ніж. Етносейшн фестиваль «Смажений баранчик» пройшов за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Імені Василя Васильовича привітати вас сьогодні з цим прекрасним святом. Побажати вам міцного здоров'я, щастя, успіхів. Ну, а тим газдам, які кулінарам, які сьогодні готують для вас, можете підходити до них, пригощатися, ну і гарно відпочити, повеселитися. На фестивалі гості не лише куштували смачні страви, але й дізнавались більше про традиції різних народів. Незважаючи на дощ, час проводили весело. Люди повинні відпочивати. Повинні відпочивати, спілкуватися, сходитися разом і трошки послухати музики, щоб було більше де прийти нашим молодим людям, молодим хлопцям, дівчатам. І, звісно, старші люди теж хочуть відпочити, покуштувати, попробувати. Я дуже багато років хотів скуштувати справжню закарпатську кухню. І ось нарешті я приїхав на цей фестиваль. І мені дуже сподобалося, як тут люди готують. Усі дуже вкусні страви, усі дуже вкусні. У нас в Закарпатті дуже знають гарно, дуже вміють готувати. Організатори кажуть, вдячні всім, хто допомагав влаштувати фестиваль. Фестиваль би був неможливий, якщо б не сприяння народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Наступного року фестиваль обіцяють провести так само, адже такі заходи знайомлять з культурою та гастрономічними традиціями Гуцульщини. А ці традиції варті того, аби їх знати та зберігати, переконані і місцеві, і туристи.